85 квартир в Ужгородській дев'ятиповерхівці більше тижня без водопостачання. 79-річний Андрій Іванович каже, 2 січня прорвало водопровід. Відтоді постійно доводиться купувати воду. А щоб трохи зекономити, пенсіонер топить сніг. Та ось сніг збираю, щоб водичка була. Хочу унітаз промити. Поставлю, хай розтане, зберу ту воду. А у родини Орос у коридорі 6 бутлів з питною водою та 2 великих тазики, аби бодай помити 3-річну доньку. Кажуть, зараз елементарні речі робити надскладно. Треба кожен день по 2-3 рази набирати воду, приносити. Елементарно кожного разу треба помити руки. Це вже складно. Треба, коли дружина миє руки, я їй допомагаю. Коли я мию руки, вона мені допомагає. Розповідають, до 7 січня без водопостачання був увесь будинок на 170 квартир. Та днями у половині його вдалося відновити. Тому зараз родина бере воду у сусідів. Юлія Чижмар щодня набирає по 10 таких бутлів. Щоправда, побоюється, залатаний водопровід, який живить їх частину будинку, протримається недовго. В будь-який момент і в нашій частині може пропасти вода. Так нам пояснили спеціалісти, які підключили воду. Сказали, що це буде тимчасово, тому що там нема до чого приєднатися. Новообраний голова ОСББ показує причину аварії. У підвалі будинку на вулиці Заньковецької заіржавіла магістральна труба великого діаметру від морозу і зношеності розсипалась і рухнула на землю. На місце запрошували 4 бригади майстрів. Висновок один – комунікації відновленню не підлягають. Коли будемо піднімати, вона у місці злому, вона вже має тріщини. Якщо ми її будемо вирівнювати, то вона там просто відламається. Металевій трубі більше 40 років, при тому, що вона у постійній вологі. Воно не прогнило, воно повністю згнило. Скільки вартуватимуть роботи, поки невідомо. Щоправда, на прикладі аналогічної малосімейки поряд, де щойно закінчили ремонт комунікації у підвалі, коштуватиме це не менше 300 тисяч гривень. Тобто майже по 1800 гривень з кожної квартири. Та більшість місцевих пенсіонери, тому сума непідйомна. Самостійно зібрати ці 300 тисяч у будинку без допомоги міської влади, я впевнений, на 100%, тому що це неможливо. Єдиний шанс для людей – співфінансування з мерії. У департаменті міського господарства кажуть, перед наступною сесією міськради комісія вийде на об'єкт і обстежить його. Та чекати кошти на ремонт доведеться щонайменше кілька місяців. Якщо є і буде допомога від міської ради, то це буде тільки в перших числах травня місяця, не раніше. В зв'язку з тим, що потрібно комісії, потрібно відповідно зробити проектно-кошторисну документацію. Разом з тим у мерії наголошують, будинок має величезні борги. Зокрема, колишні обслуговуючі організації, міськсвітлу та найбільше водоканалу. Це один із найбільших боржників міста Ужгорода по будинках. Близько 400 тисяч гривень заборгованість цього будинка. Сподіваємося, що люди нас почують. Ми з своєї сторони робимо, щоб у них була вода. І якщо треба буде допомога, обов'язково допоможемо. Наразі мешканці дому намагаються вплинути на боржників, але обурюються, що без води усі, навіть ті, хто регулярно сплачують за комуналку. Кажуть, починають збирати 20% суми для співфінансування мерії, бо 300 тисяч, розуміють, не осилять. Завтра ж планують колективно йти у міську раду, бо ситуація критична. Олександра Туранова, Олександр Ледней, Сіріус Ньюс.